Пані Тетяна готує інгредієнти для юшки. Для початку чистить картоплю, моркву і цибулю. Каже, потрібно багатенько, адже стравою можуть поласувати всі охочі. А щоб вона вийшла смачною, запевнила господиня, готувати треба з душею. Секрет – це любов, душа і взагалі бажання щось приготовити. Ну, взагалі, а саме головне – це дійсно це вогонь. Бо та смачна їжа, яка створена натурально, отже на вогні, от бачите, там далі наші мужчини-козаки створюють наше вогнище, де буде готуватися їжа. Поки пані Тетяна чистить овочі, її колеги вже розпалили вогнище і наповнили казанок водою. Туристи ж тим часом нагулюють апетит. На них чекає три завдання. Це в нас буде командна смуга перешкод, така простенька для наших туристів, а також окремо в нас буде складання на час намету і конкурс в'язання туристичних вузлів. Першими кинули виклик смузі перешкод хлопці і дівчата з місцевої команди «Нон-стоп». Швидко пройти її, кажуть, допоміг тренувальний досвід. Пройти ці дистанції потрібно певний час для тренування, і також є певні зусилля, і потрібно хотіти це робити і отримати від цього задоволення. На черзі конкурс в'язання вузлів. Виграє той, хто впорається з завданням найшвидше. Серед лідерів – Анастасія з команди «Нон-стоп». Через лічені секунди дівчина вже демонструє вузол. Я в'язала схоплюючий вузол. Взагалі цей вузол повинен зв'язатися за 3 секунди, а розв'язуватися за 2, то 5 секунд. Він створений для того, щоб спускатися, або можна ним також підніматися. Тільки готуються до змагань учасники команди «Штурм». Вони – неодноразові чемпіони області зі спортивного туризму і знають, як треба виходити на дистанцію. Рукавиці треба мати для спуску або страхування учасника. Карабіни потрібно, щоб щелкатися на перила страховки або на етапи. Також треба мати підйомні пристрої, щоб підніматися на висоту певну. І також треба спусковий пристрій мати з собою, щоб спускатися. Не змагатися, а вболівати прийшов на свято туризму пан Станіслав. Каже, цим спортом захопився ще в студентські роки, робив сходження на гори Кавказу та Палміру. Тепер ділиться досвідом. Спортивний туризм – це вид спорту, де потрібно бачити командний дух, страховку один одного і проходити перешкоди, які в повсякденному житті практично не зустрічаються. Це в якійсь мірі моделювання тої ситуації, яка може бути в штатних умовах гірського чи рельєфу в лісі. Свято туризму в Хмельницькому – генеральна репетиція перед міським чемпіонатом зі спортивного туризму. Він запланований на 4 травня в Ступченцях. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.